небайдужих допомогти. Реквізити на ваших екранах. Київ у рейтингу гастрономічних столиць Європи. Ми на рівні із Провансом, Афінами та Ібіцею. Перелік склали журналісти британського видання The Independent і навіть відзначили 2 столичні заклади, де можна скуштувати найсмачніші борщ та вареники. Вітчизняні ресторатори кажуть, мають чим здивувати. Нині головний тренд – відродження старовинної і зовсім не стереотипної української кухні. Наталя Кулик тепер теж знає, де скуштувати найкращий в Києві борщ. Борщ традиційний, ми подаємо його в капусті, це по-перше. По-друге, додаємо туди свинячі вушка. У цьому закладі складно розгубитися українцю. У меню всім відомі назви. Але у самісінькому серці Києва на Андріївському узвозі кухарі створюють зовсім нову українську кухню. Тут можна скуштувати чорні вареники із судаком чи начинені зайцем та ріщиною, поласувати кав'яром та спробувати